Ну, а ця новина має трохи засмутити росіян. Брайтон-Біч у Нью-Йорку перейменують на, увага, український шлях. Тамтешня міська рада ухвалила відповідний законопроект, повідомляє представник України при ООН Сергій Кислиця. Зміна назв стосуватиметься двох авеню. До слова, саме цей район американського мегаполіса обмилували московити. Наразі тут розташована не більша російськомовна інфраструктура. Міста, заклади, радіостанції, магазини, школи та багато іншого. Сподіваємось, їм стане до вподоби нова назва. Слухай, мені це Ukrainian дуже подобається. Ukrainian Way, уявляєш, як їм це буде різати. Ох, як їм буду кожного разу. Знаєш, вийшов до магазину. А куди ти? Де зустрічаємось? Де це знаходиться? Ukrainian Way, український шлях.